Доброго дня, 29 липня, 24 рік. Бачите, працювали ми тут себе на полі, дискували. Став зняти. І питання самому цікаво. Що, бачите, яка головка? Що відбувається сьогодні? І це майже увесь. Ось така прийшла якась абортація, не знаю, головки. Тут викинуло, але її. А тут ось вона, її сформувало все, але вона пропала. Чому? Що відбувається? І так майже все поле. Ось є такі, ось рядок, рядок повністю, все добре, майже. Ну. Більш-менш. Два рядки добре. А тут знову і весь соняшник. Майже весь соняшник. Та не майже, а ось сказати, що там насіння. Ось. Прийшла абортація. Раз. І тут якось прямо місце. Ось так плесо. Навіть не рядок, а плесо. Все добре. І знову. Що це? Ну, скільки я пройшов, вже зайшов майже в середину, все одно воно. Ось є. Є ось таке. Є тільки квітне, є ось. Є ось, ну, можна сказати, майже нормальне. І тут же ж ось насіння. Треба спитати, що за сорт сіяли. Ось таке, самому цікаво. Їдеш, начебто соняшник ось так є, гарний соняшник. А коли підходиш і дивишся, і тут немає нічого. Навіть що сформовано там, я не знаю, ну щось там. Все добре. Дякую за увагу. Коментуйте, підказуйте. Будемо вивчати нове невідоме. Все. Але нічого тут гарного немає. Ось так. Ідеш, наче соняшник, але. Ось. Здалека, начебто соняшник, а тут ідеш, ось. Немає нічого.